Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Горбанчук. Ну що ж, наразі тема нашої прес-конференції наступна. Від ковідних відділень до безкоштовних ліків. Підсумки роботи НСЗУ на 2021 рік в Україні. Про це нам сьогодні розповість Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ. Пані Наталі, я вас вітаю. Добрий день. Ну що ж, давайте підіб'ємо підсумки. Що змінилося в цьому році і які плани на наступний? Так, я хочу сказати, що в цьому році, по-перше, збільшилась кількість пакетів програми медичних гарантій, за якими наші лікарні укладали договори з Нацслужбою здоров'я України. І допомога, вона наближається до пацієнта, це про те, про що ми завжди говоримо, що ціль нашої роботи в тому, щоб пацієнту було більш комфортно і щоб послуги, які йому потрібні, вони були на рівні первинної ланки. Отже, в цьому році вперше пацієнти з туберкульозом отримали можливість лікуватися у свого сімейного лікаря. Це сучасний підхід лікування туберкульозу, він більш такий пацієнтоорієнтовний, і людина перебуває в стаціонарі лише тоді, коли коли це насправді необхідно. І коли пацієнт з туберкульозом вже перестає виділяти бактерії, немає сенсу йому знаходитися в стаціонарі, де може бути перехресне зараження. І такий пацієнт може отримати вже допомогу на рівні первинної ланки у свого сімейного лікаря. І такий підхід, він сприяє дестигматизації пацієнтів, руйнуванню негативного стереотипу про пацієнта з туберкульозом взагалі. Також психіатрична допомога, тепер її можуть надавати мобільні психіатричні команди за місцем перебування пацієнта. Це, знову ж таки, пацієнт не завжди повинен знаходитися в стаціонарі, і коли він після стаціонара вже виписується і знаходиться за місцем постійного проживання, він може отримати допомогу від мобільної мультидисциплінарної команди. Раніше такого не було. З липня цього року вже запрацювала така програма, бригада виїжджає до пацієнта і може надавати необхідну допомогу до плану лікування. Ведення вагітності на первинному рівні. Також це з'явився цей напрямок в цьому році, і він каже про те, що вагітна жінка, вона може обирати, де їй спостерігати вагітність, не обов'язково це, як раніше було, там жіноча консультація і все, за місцем реєстрації. Ні, тобто вона може спостерігати вагітність і у сімейного лікаря, якщо сімейний лікар має такий пакет. В окремий напрям виділили лікування і супровід пацієнтів з гематологічними та онкогематологічними захворюваннями, за якими пацієнти отримують лікування, діагностування, ліки. Окремо хочу сказати про програму нашу «Інсуліни». З 1 жовтня інсуліни увійшли в програму реімбурсації «Доступні ліки», і змінилося фінансування закупівлі інсулінів, якщо раніше це була субвенція, яку отримували органи місцевого самоврядування. Зараз це програма реімбурсації, тобто Нацслужба здоров'я України компенсує аптекам, аптечним закладам ці інсуліни, і пацієнт може звертатися в будь-яку аптеку, в будь-якій області, тобто немає територіальної такої прив'язки, як це було раніше, і отримує інсуліни безкоштовно або там з невеликою доплатою. І також в цій програмі «Доступні ліки» у нас додалися
медпрепарати для лікування епілепсії, розладів психіки, поведінки. І ну, вони також частково, там 18 препаратів безоплатні. Це так коротко можна сказати, як ми завершуємо рік. Це я ще не розповіла про вакцинацію, про ковідний пакет. Ну, тобто, взагалі, такі підсумки позитивні і є над чим працювати в наступному році. Власне, щодо бюджету та фінансування в наступному році, ми знаємо, що там є підвищення значні. Так. В яких сферах, розкажіть? Так, на наступний рік закладено 157 мільярдів, вище, ніж 157 мільярдів гривень на програму медичних гарантій. Це майже на 34 мільярди вище, ніж в поточному році. А якщо порівнювати з 2020 роком, можна сказати, що сума вже майже вдвічі більше, ніж це було в 2020 році. До чого це призведе? По-перше, збільшуються тарифи за пакетами медичних програм. Збільшується тариф на первинці за пацієнта і на первинку взагалі на 6 мільярдів буде більше, виділили більше, ніж це було в цьому році. Також майже вдвічі більше у нас буде фінансування на лікування онкологічних захворювань. Значно зростають тарифи за пакетами хіміотерапія, гематологія, онкогематологія, промінева терапія. Я сподіваюся, що все ж таки пацієнти не будуть отримувати на папірцях списки ліків, які їм потрібно купити для того, щоб пройти таке лікування. За програмою «Доступні ліки», знову ж таки повертаючись к інсулінам, майже вдвічі виросла сума, яку планували на закупівлю інсулінів. І також ми тільки почали реімбурсацію інсулінів в жовтні цього року, і я сподіваюся, що всі ті точкові проблеми, які виникали у пацієнтів, вони будуть вирішені, і сума буде збільшена, і буде, не буде питань про забезпечення інсуліном пацієнтам. Також у нас будуть нові пакети. По-перше, це хірургія одного дня, тобто це нескладні хірургічні випадки, коли пацієнт може отримати допомогу і не знаходитись в стаціонарі більше, ніж 24 години. Це така загальна світова практика, і це, знову ж таки, коли ми оплачуємо за лікування, а не за перебування пацієнта в стаціонарі, якщо це не потрібно. Що стосується ковіду, ми розуміємо, що цей пакет, він нікуди, ми не подолали епідемію в цьому році, і вона буде і в наступному році, але у нас дещо будуть зміни, буде контрактування медичних закладів за напрямками готовність до інфекційних захворювань. І от саме ці лікарні, які отримають цей пакет, вони будуть опорними для лікування ковіду. Ну і також буде окремий стаціонарний пакет для лікування пацієнтам з ковідом. І ще ми розуміємо, що вакцинація це перший крок в боротьбі з епідемією. Буде додатковий тариф за введення бустерної дози, третьої дози вакцинації. Тобто в цьому напрямку також держава виділяє достатні кошти для подолання наслідків епідемії. До речі, щось відомо взагалі про цю третю дозу? Відомо, що якщо вже закладені кошти на фінансування вакцинації цією бустерною дозою, тобто ми розуміємо, що наступний крок буде
визначення МОЗом, за яких умов пацієнти, ну, ми всі будемо отримувати цю дозу. Поки ще не визначено це питання. Ось так. Ну що ж, будемо чекати більше інформації. Ще хочеться запитати про інклюзивність. В цьому році також НЦЗУ і медицина в Україні зробила крок. Який це крок, розкажіть, і, можливо, які зміни на нас чекають у наступному? Так, інклюзивність – це питання, яке неодноразово в цьому році піднімалося при роботі з медичними закладами. З 1 липня Нацслужба здоров'я України вже не укладає договори з медзакладами, якщо вони не додають до пропозиції документи про доступність, а саме технічний звіт про відповідність медичного закладу державним будівельним нормам для осіб з інвалідністю та маломобільних груп населення. Це про доступність в прямому смислі цього слова, про доступність до будівлі, про місця для парковки для людей там з інвалідністю окремі, про пандуси, ліфти, туалети, щоб лікарня дійсно відповідала і була доступна і для мами з дитячим візочком, і для там пацієнта на милицях. І з 1 січня 2022 року вже є така вимога для лікарень. І, до речі, я вже бачила, лікарні додають до пропозиції такі договори. Лікарня має укласти договір на перекладання жестовою мовою для людей з проблемами слуху. Ми будемо перевіряти наявність у лікарні такого договору і потрібну кваліфікацію експерта, якого лікарня залучає для перекладу жестової мови для людей з вадами слуху. До речі, таких людей в Україні близько 200 тисяч, і, ну, якщо я не помиляюся, більше 40 тисяч людей, які використовують виключно жестову мову, і це також громадяни України, і ми розуміємо, що їм також потрібна допомога, і не можна викреслити їх з цього процесу. Якщо говорити про так в цілому завдання, так, НЦЗУ, МОЗ, медицини в Україні, реформ, на що вони спрямовані? Такі головні там засади, там доступність і так далі. Ну, завдання реформи наблизити медицину до пацієнта, і ми кожен з нас чув такий вислів, що гроші йдуть за пацієнтом, і це дійсно ціль реформи, щоб не оплачувати за якісь уявні там ліжка, як це було раніше, так, а дійсно оплачувати за допомогу, яка надається пацієнту. Тобто ми розуміємо, пацієнт зробив там комп'ютерну томографію, це зафіксовано в його медичних записах, які ведуться за цим пацієнтом. І НСЗУ бачить, що ця послуга була надана, і вона сплачує лікарні за цю послугу. До речі, я сподіваюся, що в наступному році буде, все ж таки запрацює кабінет пацієнта саме для нас, для пацієнтів, тому що зараз ця інформація, вона доступна лікарям і недоступна пацієнтам. І буде простіше дійсно відстежувати, чи вся інформація, яка внесена в електронну систему охорони здоров'я, чи вся вона відповідає дійсності. Тому що ми знаємо, що в цьому році були неодноразові випадки, коли пацієнти зверталися про якісь там неправомірні електронні записи. Я там не звертався до лікаря, а в мене є інформація, що я там був, ну, наприклад, там у лор лікаря. І це все, ну, ми розуміємо, що цього не повинно бути. І от в наступному році я сподіваюся, що буде можливість відстежувати, чи дійсно внесена правдива інформація.
І якщо, знову ж таки, повертатися до пацієнта, у всьому світі така практика, що 80% допомоги надають саме лікарі первинної ланки. Тобто це ті лікарі, з якими ми з вами укладаємо декларацію. І завдання на Служби здоров'я України – децентралізувати всі послуги, які не потребують централізації. Тобто, щоб на первинній ланці, коли звернувся пацієнт, щоб він зміг отримувати максимальну допомогу і щоб не потрібно було звертатися до інших лікарів. І завдання – побудувати таку потужну первинку і… щоб лікарі отримували дійсно за свою роботу достойну оплату, це завдання на наступний рік. Я вам дякую за інформацію, за підсумки цього року. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НЦЗУ. Говорили про підсумки роботи НЦЗУ за цей рік, від ковідних відділень і до безкоштовних ліків та про плани на наступний. Також я хочу проанонсувати наші завтрашні брифінги. Об 11 годині у нас буде наступна тема – довіра політиків та політично-суспільні настрої населення. Про це ми поспілкуємося з соціологинею, а о 12 до нас завітають дайвери, які щороку традиційно занурюють ялинку на дно кар'єру. Всім відомо, в області є цілий музей. Це тема дуже цікава. Завтра розповідатимуть нам, котрі, де та коли і як. Власне, якщо хочете запитати щось у наших спікерів або ж запропонувати вашу тему, наразі на екрані ви бачите наші соціальні мережі та телефон прес-центру. Дзвоніть та пишіть нам у коментарі під дописами прес-центру. Ми обов'язково все побачимо, про все розкажемо. Також я хочу нагадати, що прес-центр відкритий працює за умови карантинних обмежень. Попри те, що Дніпропетровщина вийшла з червоної зони та наразі у жовтій, карантинні обмеження лишилися ті ж самі. Якщо хочете до нас завітати, спікер ви або журналіст зі ЗМІ, ви повинні мати сертифікат про завершений курс ковід-вакцинації, або ж негативний ПЛР-тест, зроблений не раніше за 72 години, або ж це експрес-тест і там довідка про одужання з порталу «Дія». Бережіть себе, бережіть своє здоров'я і до зустрічі. З вами була Анна Гарбенчук.